органи соціального захисту продовжують працювати з дотриманням всіх карантинних обмежень. Ми працюємо з прийом, ведемо за попереднім записом. Всі робочі наради проходять в онлайн-режимі, жодна соціальна виплата не затримується і призначається своєчасно. Що стосується епідситуації, то на даний час у нас хворіє в нашому департаменті структурних підрозділах та комунальних установах 18 працівників. На минулому тижні було 26 працівників, тобто зменшилась кількість. В той же час збільшилась кількість наших підопічних, які на надомному обслуговуванні, які захворіли. І на сьогодні хворіє 52 особи, це на 16 більше, ніж було на минулому тижні. Що стосується вакцинації, то 1401 працівник соціальної сфери вакцинований, це складає 90%. По департаменту це 94%, а по комунальних установах майже 90%. На минулому тижні ми вакцинували і наших підопічних, і на сьогодні 1500 підопічних вакциновані. На минулому тижні це було 297 осіб, і вже передано ще на 151 особу підопічних територіальних центрів дані до мобільних бригад, які будуть здійснювати цю вакцинацію з виїздом на місце підопічних. Всі наші працівники, які не вакциновані, попереджені відповідними наказами, як департаменту, так і комунальних установ, про те, що в комунальних установах з 9 числа будуть відсторонені особи, які не вакциновані, і що стосується департаменту, то з 20 числа. Що стосується роботи по соціальним виплатам, то в нас 4 тисячі осіб перебувають на надомному обслуговуванні, продовжують отримувати соціальні послуги на дому. 2600 осіб отримують щоденно будні дні гаряче харчування. 1662 – це особи, які отримують це гаряче харчування з доставкою на дом. На минулому тижні ще додатково виданий наказ по матеріальній допомозі нашим медичним працівникам, які захворіли, і 33 медичні працівника, які звернулися із заявами, отримують допомогу на суму 330 тисяч гривень. Всі наші заклади забезпечені засобами індивідуального захисту, і також передбачені такі індивідуальні засоби для наших підопічних, вони в наявності. По теплу, в усіх установах є тепло, продовжуємо працювати.